Сьогодні у Криму стріляли. Постріли пролунали під час штурму одного з приміщень у Сімферополі, що належить нашим військовим. Один український військовий вбитий, ще один поранений. Такі наслідки штурму фотограметричного центру, який відноситься до Збройних сил України. Решті військовим оголосили, що вони арештовані і відібрали у них документи. Прибыли неизвестные вооруженные люди. Они вызвали на переговоры командира части полковника Андрюшина. В ходе переговоров заломали его, ворвались на территорию КПП, прорвали оборону, ворвались на территорию воинской части. Продвигаясь по части, началась стрельба. На вбивство українського військового вже відреагували прем'єр та виконуючий обов'язки президента. Арсеній Яценюк заявив, що конфлікт із Росією перейшов із політичної у військову стадію. Олександр Турчинов закликав громадян зберігати спокій та єдність. Тим часом правоохоронні органи Криму повідомляють, що і загиблий, і поранений з боку місцевої самооборони.